Про озброєння від союзників, його ефективність на полі бою та про ситуацію на фронті зараз говоритиму із нашим гостем Дмитро Снігирьов, військовий експерт на зв'язку. Вітаю вас, слава Україні! Героям слава! Напевно, ви дивилися наш сюжет про найбільший значущий на сьогоднішній день пакет бойової допомоги від Великої Британії. Отже, танки Challenger 2, САУ, БТР, Бульдог. Британія оголосила цей пакет військової допомоги України, і на яких же ділянках і в яких військових операціях саме це озброєння може змінити розстановку сил і допомогти звільнити наші території? Давайте почнемо з характеристик Challenger 2. Він є основним бойовим танком Королевської армії Великої Британії. Найбільш передовим аспектом конструкції танку Challenger є його комбінована багатошарова броня, якою вважають однією з найбільш надійних в Європі. Те саме, до речі, стосується і БТРів «Бульдог», які передаються Великої Британії. Там покращений рівень саме зброньованого захисту. Варто говорити про те, що під час операції «Буря пустелі» було зафіксовано випадок, коли під час боїв один з челенджерів отримав 15 попадань з протитанкових гранатометів без пробиття броні. І друге, дуже показовий момент. Головною бойовою відмінністю англійського танку є наявність в його зброї 120-мм нарізної гармати, яка має хромовий канал ствола. Крім того, боєкомплект гармати містить 52 снаряди, і тут я роблю наголос, які зберігаються в броньованих контейнерах, що знижує ймовірність спалаху та детонації боєзапасу. Цебто йдеться про живучість танку. І варто наостанок зазначити, що танки Challenger 2 вважаються і входять в трійку найкращих танків світу. Тобто це передові високотехнологічні танки, які передані на озброєння відповідно Збройних сил України. Але головне – це створення прецеденту. В країнах Заходу прецедентне право. Відповідно, наразі Німеччині буде дуже важко апелювати до інших країн, що вони не передають танки «Леопард», тому що немає прецеденту щодо подібних рішень з боку інших країн. Це основне досягнення. Що стосується застосування і БТРів, і танків, то це в першу чергу Донецький напрямок. Не випадково після заяв французького уряду про передачу нам колесних танків і заяв Сполучених Штатів щодо передачі БМП «Бредлі», власне, українське військове керівництво заявило про можливість їх використання на Донецькому напрямку. Це в першу чергу район Бахмута, Солідара, Кліщівки. Ви вже сказали за Німеччину. А в Німеччині змінився міністр оборони, і в своєму твіттері Олаф Шольц написав про те, що це Борис Пісторіус, тепер новий міністр оборони. Що вам про нього відомо? І чи дійсно будуть леопарди або хоча б дозвіл на надання іншими країнами леопардів Україні? Я вважаю, що власне питання надання леопардів буде вирішено в позитивному ключі. Ба більше того, є відповідні заяви не тільки німецької, згадати, що буквально напередодні в Німеччині був візитом прем'єр-міністр Польщі, який переконував уряд Німеччини щодо позитивного рішення в моменті передачі дозволів і самої бронетехніки. Я оптимістично дивлюся на вирішення цього питання. Тим більше, що мовиться про так званий револьверний характер постачання бронетехніки. Тобто не тільки безпосереднє з озброєння Бундесверу, але й відповідно тих країн, де леопарди знаходяться чи то на консервації, чи то безпосередньо, ну скажімо, готові до передачі українській стороні. Оборона в повітрі. От вертольоти від Великої Британії, вони були у списку очікування, але у рекордний список допомоги не потрапили. Як ви вважаєте, чому? І все ж таки, F-15, F-16, знову ж таки, як допомога Україні. Чи з'являться вони? Так, я теж таки, скажімо так, оптимістично розглядаю можливості надання нам F-15 і F-16. Поясню, про що йде мова. В червні місяці
парламентом, сенатом Сполучених Штатів, перепрошую, було прийнято рішення про виділення 100 мільйонів доларів на підготовку українських літунів в моменті опанування власне літаків F-15 і F-16. Якщо виділяються гроші на підготовку екіпажів, то відповідно наступним рішенням має бути передача самих літаків. Варто зазначити, що підготовка екіпажів займає від 6 до 9 місяців. Тому можемо говорити про те, що одним з питань, які будуть розглядатися під час зустрічі в Рамштайні, це буде передача відповідна як бронетехніки, в тому числі і танків «Леопард», так і відповідно літаків F-15 і F-16. І давайте поговоримо про озброєння нашого ворога Росії, а саме Іран і Росія. Тегеран підтвердив те, що отримав від Росії винищувачі Су-35. От звідки раптом з'явилася ця відвертість, публічно визнання те, що отримали озброєння? Тому що ми ж всі добре пам'ятаємо, як вони заперечували будь-яку співпрацю в оборонці з РФ. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що власна іранська сторона була змушена і підтвердити факт передачі Російській Федерації безпілотних літальних апаратів Шахет-131 та Шахет-136. Відповідно, після цього приховувати характер військово-технічної співпраці з країною-окупантом було неможливо. В цьому світі, глобальному світі, неможливо приховати будь-яку інформацію, ба більше того, військово-технічну співпрацю. Тому Іран змушений був визнати, як то кажуть, факт, який відбувся. Це то постачання російського озброєння Ірану, це фактично секрет Полішинеля. Подальший хід подій. Ну, наразі, скажімо так, ті побоювання щодо передачі Іраном балістичних ракет з дальністю ураження 300-800 кілометрів поки не підтверджуються. І наостанок, давайте поговоримо про заяви міністра оборони РФ Шойгу, те, що вони з 23 до 26 планують збільшити чисельність своєї армії до 1,5 мільйона. Що тут ключове? Дати чи чисельність? Абсолютно не варто звертати увагу на дати. Варто говорити про те, що той самий Шойгу заявив про початок другого етапу спецоперації, а це вихід на адміністративні кордони Донецької області ще 27 квітня. Станом на 17 січня Збройні сили України контролюють 50% території. Тому Шойгу може прив'язуватися до будь-яких дат. Це не більше, ніж як заяви Мольфара. Що стосується чисельності, наразі не підтверджена західними розвідками інформація щодо власне проведення другого етапу так званої часткової мобілізації, відповідно збільшення мобілізаційного контингенту на 500 тисяч. Тому, шановні українці, єдиним перевіреним джерелом інформації є повідомлення Генштабу Збройних сил України, який так само не підтверджує збільшення окупаційного контингенту на названу цифру. Заяви російське військове керівництво варто розглядати як елемент інформаційно-психологічних операцій і елемент військово-дипломатичного тиску на українську сторону. До тих пір, поки не буде підтвердженого характеру збільшення військового контингенту російської армії, до цих пір це лише заяви. І наостанок ще про Білорусь. От вчора стартували їхні військові навчання спільні з армією РФ, щит Союзу. І вони мали початися з авіаційного саме навчання. Вони збільшили угруповання саме авіаційне, але жоден літак не злетів. Давайте говорити про те, що найбільша загроза, яка може надходити з території Республіки Білорусь, це використання ракет оперативно-тактичних «Іскандер» з дальністю ураження до 500 кілометрів, відповідно зенитних комплексів «С-300» і «С-400», модифікованих для нанесення ударів по наземних цілях, дальність ураження «С-300» до 200 кілометрів. Варто зазначити, що під час останніх ракетних атак ракетний удар по Києву був завданий, за оцінками спеціалістів, саме з території Республіки Білорусь з використанням ракет «С-400», плюс оперативно-тактичні комплекси «Іскандер», які є на озброєнні безпосередньо армії Республіки Білорусь, дальність ураження до 300 кілометрів. Я не виключаю можливості застосування, власне, і гіперзвукових ракет «Кінджал». А тим більше, що наразі зафіксована передислокація на території Республіки Білорусь «Міг-31». Легендою навчання проводяться російська окупаційна армія, є якраз спільна
патрулювання і охорона повітряного кордону. Я вам дякую за ваші відповіді, за те, що знайшли змогу до нас доєднатися. До нових скорих зустрічей. І це був Дмитро Снігирьов, військовий експерт. Дякую.